Доброго ранку, шановні українці! Сьогодні 20 березня 2022 року, 9 година ранку, і ми відкриваємо чергові гуманітарні коридори. На сьогодні погоджено 7 гуманітарних коридорів. Донецька область, з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Автобуси для маріупольців будуть чекати на площі перед міським спорткомплексом в Бердянську з 9:30. Відправлення до Запоріжжя планується об 11:00. В Бердянську продовжують дозаправляти приватні авто маріупольців, які рухаються по маршруту до Запоріжжя. Адреси для дозаправки: вулиця Кабельщиків, 132А та вулиця Мелітопольське шосе, 87Б. Також організовано транспортування до Бердянську і Запоріжжя для маріупольців, які дістануться до Мангуша. Київська область. З села Бобрик Доброварів. Місце зборів. Будинок культури на вулиці Шевченка, 2. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З села Тарасівка з Доброварів. Місце зборів. На вулиці 9 січня, 6. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З міста Бородянка до міста Біла Церква. Місце зборів. Вулиця Центральна, 331. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Малин. Харківська область. З міста Харків будуть відправлені гуманітарні вантажі для міста Вовчанськ та селищ Рогань та Нова Рогань. В ці населені пункти планується доставка гуманітарних вантажів, продуктів та медикаментів. Дочекайтеся увечері звіту. Я сподіваюся, він буде результативним, і разом будемо працювати для того, щоб наша країна стала квітучою, заможною і незалежною. Всім гарного дня, до роботи, все буде Україна!